Друзі, всіх вітаю, це Катя. Сьогодні буде відео недовге, але дуже корисне. Я вам розкажу про топ-5, мій особистий топ-5 силиконових приманок, про брендові та їх наші українські замінники. Так що, прошу вас одразу поставити вподобайку на це відео, підписатися і погнали. Попереду у нас весна, сезон хижака, і хоча зараз у нас заборона на вилов щуки в диких водоймах до 31 березня, проте на платних водоймах її зараз можна ловити, а окуня, судака, сома та будь-яку іншу рибу з берега не заборонено. Тож, нагадую вам, якщо ви наразі піймали щуку, ви зобов'язані за законом її відпустити. До 31 березня, включно, навіть якщо вона більше, ніж 50 см. І так. Хочу почати свій топ з моєї улюбленої приманки всіх часів. Це Кейтек Ізі Шайнер. Це Ізі Шайнер та всі аналоги на нього, які є. Це найкраща приманка, як на мою думку, для пошука риби, для якого хижака підійде у нас Ізі Шайнер. Та для будь-якого. Це чудова приманка по щуці, по окуню, по судаку. Просто в залежності від розміру, вони є від маленьких 2 дюймів. Чесно, не пам'ятаю, чи є 1 дюйм, у мене ніколи не було. От найменше, що у мене, 2 дюйма. І вони там є до 7 дюймів. У мене навіть була один раз така ситуація, що я спіймала окуня на 7-дюймовий Ізі Шайнер. Це така рибка, такий віброхвост з дуже активним хвостиком, п'яточка, вона класно грає. Я думаю, всі знають цю приманку. І одразу вам показую, чим можна її замінити більш бюджетним. А саме, V-Stripper, він є в 2 дюймах, 2,5, 3, от 4. І, до речі, у Віста, як і у Кейтека, бачите, з'явилися вже 2 кольорові приманки. Тобто, це тема Кейтеку. От, наприклад, аналоги. І ще є у флагмана приманка, називається вона Mystic Fish. Вона у мене в чемодані, не буду за нею тягнутися. Ну, вона також подібна до Ізі Шайнера. Далі, з Кейтеку йдемо. Тобто, це от перше місце, друге місце. Ні, перед тим, як перед друге місце, хочу вам сказати, що взагалі є декілька типів приманок силіконових. Так, є у нас віброхвости, є у нас слаги. Одразу показую, та, що таке слаг. Є у нас ракоподібні. Є у нас твістери, черв'якоподібне. Тобто, взагалі, приманки поділяються на декілька видів, і я вам буду от з кожного з цих видів приманок виділяти свій топ. Далі хочу виділити Кейтек Swing Impact. Це отака приманка, всі її знають. Це Swing Impact Fat. Є просто Swing Impact, він такий самий, але він трошки такий худіший і продовгуватий. Отак він виглядає. Але чомусь я більше люблю фети. От якось у мене по життю більше працювали завжди фети. Це теж класна приманка. Легендарна, я би сказала. І риба, по якій вона працює, це в основному щука, судак. Окунь може брати на неї крупний окунь. Або якщо цей Swing Impact у вас в невеликому розмірі. От таких він в блістерах іде. І зразу вам показую аналог. Флагман Mystic Fish. Fat. А то я вже думаю, я ж казала вам про Mystic Fish. Флагман Mystic Fish Fat. Я думаю, що ви бачите. Але от Mystic Fish також... Фетік дуже-дуже робочий. У мене була одна рибалка на річці Ірпінь, там просто був розрив. І, відповідно, Віст X-Віст Фет. Різниця у вартості велика. У якості
не настільки велика, щоб була така різниця у вартості. Просто, розумієте, японські снасті, вони ж витрачають час, вони роблять розробку. І це важкіший процес, ніж просто взяти форму і перелити силікон. Тому я дуже люблю українських виробників. Є дійсно гідні виробники, які роблять резину якісно. Але все ж таки це розробки не українські, скажімо так. Тому, ну, кажемо, як чесно, як є. Тому і, відповідно, ціна. Тобто, у кого які можливості, я розумію, що у когось є можливості купляти японський силікон, у когось нема. І далі. Значить, у Кайтека є один твістер, який би я хотіла виділити. Медвак він називається. У мене самого медвага нема. Але у мене є також від Віста, дуже-дуже схожий на нього аналог. От. Називається він Драго. І це, от бачите, в 4,5 дюйма розмірі з'явився Драго. Є він трьохдюймовий, є вони маленькі. Взагалі, я вам показувала вже, у Віста в 23-му році з'явилися отакі новинки. Дивіться, що це таке? Мікси. От, до речі, це мікс Драго. Тобто ви можете, замість того, щоб набирати собі там різні упаковки приманок в різних кольорах, можете придбати і пробувати, який у вас буде кольор найбільш працюючий, наприклад, то ви собі повну пачку купляєте. От так само, бачите, з твістом. Або є взагалі конструктор. Це так само йде в блістерах, різні-різні приманки, набір. І ви можете на пробу брати. В основі це оконеві набори. А далі я хочу вам розказати про свої улюблені слаги. Тут нема бюджетних дешевих аналогів серед моїх улюблених слагів. Найкращий, мабуть, це оцей OSP Dolly Fshed. Виглядає він дуже гарно, апетитно. І оцей слаг мені також дуже подобається. Він якийсь живучий. Я не знаю, чому він такий живучий. Може, завдяки своїй структурі. Називається він HPM Minnow. В чому його, скажімо так, фішка? Бо це силікон вже використаний. Але дивіться, у нього тут в корпусі є отака, такий отвір, скажімо так. Я не знаю, може завдяки цьому отвіру він такий живучий, тому що от у мене вже скільки з літа дві упаковки, і жодна приманка не розірвалась так, що я її викинула. Тому що от якщо у мене приманка вже розірвалась, я її не складаю назад. Тобто від OSP от такі от класні є приманки, на які варто звернути увагу. А також повертаємось до цього типу приманок. Тобто у Кейтека це Swing Impact, а OSP це називається HP Shed Tail. Цю приманку я відкрила в 2023 році. І в цьому ж році я бачила, що Назар Боженко для себе її відкрив. Це отака приманка. Дуже багато тут солі. Прямо так от по ній ведеш пальцями і соль. Чуєте, як просто сипеться з нього? От так само, як у Кейтека. І ви цей, знаєте, незабутній аромат японської резини. Цей шетейл, це просто... Він працює по всьому. Він працює по окуню, по щуці, по судаку, залежно від розміру. Дуже класна приманка. Прям, я не знаю, чому вона так, такий запах має крутий. Працює відмінно. І щоб не виходити з OSP, мій улюблений рак. Цей рак ви також могли бачити в відео у багатьох риболовів. Він дуже реалістичний. І це Dolly Crow. У мене це 2 дюйма, і у мене вони ще є в інших розмірах від OSP. Це top of the top, best of the best. Окунь, річка, взагалі просто розрив. До речі, знову ж таки, у Назара вийшло нове відео, я його тільки дивилася вчора. І він там на цих окунів, але більшого ще розміру, на цих окунів, чуєте? На цих раків ловив окуня, і у нього і щука ловилась. Тобто це, я не знаю,
Він не дешевий, але серед, скажімо так, бюджетних у нього немає аналогів. Єдиний рак, яким я користуюсь і який є бюджетний, це у флагмана. Цей рак SL Remix. От такий рак. У виставі, у флагмана він якось інакше називається. От у мене просто ці раки. Оце копія на SL Remix. От. І це єдині копії раків із бюджетних, які можна використовувати. Бо, наприклад, на рака від OSP, або від Megabass, або від Evergreen, от на цих найкращих раків, нема бюджетних варіантів, на жаль. І давайте, раз ми розмовляємо за раків, я вам покажу ще один ексклюзивний рак. Це Worm від Evergreen. Це навіть виглядає дорого-багато, не тільки воно коштує так. Хоча насправді зараз по знижкам там нормально. От, дивіться, у нього дуже багато деталей, і у нього такі 4 клешні. Crazy Flapper. Вони чимось схожі з Crazy Flapper'ом кейтековським, дивіться. Ледь не забула вам за нього сказати. Коротше, по ракам я не можу обрати найкращого, тому що вони всі мега-мега працюючі. Що Crazy Flapper, що оцей OSP-шний, мегабасівський Rockhawk, це взагалі капець, так само, як і оцей Evergreen. Тут дуже важко визначитись, прям капець. Давайте вже поступово дійдемо до мегабасу. У мегабаса багато приманок, але для мене топ, да, у нас же сьогодні відео про топ, це їх твістер Kimura Curly і Rockhawk, це рак. Значить, дивіться, продовжимо тему раків. Rockhawk є в різному розмірі, і це приманка. До речі, у мене є одна без однієї клешні, я її не викинула, тому що вона і так працює. Я не знаю, але це приманка окунь-щука. В білому кольорі, оце у мене 2 дюйма. До речі, Megabass не має такого аромату, як, наприклад, OSP або K-Tech. Megabass чисто воняє резиною, просто от силіконом. Ніяких ароматизаторів я не відчуваю. Тому запам'ятайте, Rockhawk 2 дюйми, це буде у вас по окуню, будете брати 3, це буде по щуці. Хоча на цього я також просто була щука не крупна, але ловила. І Megabass Kimura Curly. Оце всі мої залишки цієї розкоші, що залишилось. Це твістер. І це найкращий твістер з усіх приманок, що існують. Після нього вже йде Медвах, або його аналог Драго. Але на першому місці це Megabass Kimura Curly. Дуже довгий хвіст. Працює він ідеально. І тут така структура, дуже багато різних граней. Я вам просто гарантую, вам варто спробувати. От запам'ятайте. Ну, що вам запам'ятовувати? Я залишу посилання під відео. Megabass Kimura Curly і Megabass Rockhawk. Обов'язково. Просто обов'язково треба це придбати. От така буде невелика підбірка. Що я вам ще хотіла сказати? А, я ж достала коробку. Для того, щоб вам показати ще одну дуже класну приманку. Якщо її в оригіналі брати, то це, здається, як ця фірма називається, я забула, я ними не ловлю. У них є 2 класні приманки. Танта вона називається у них. Як ця фірма називається? От Fresh Lures. Оригінал це, по-моєму, Fresh Lures Танта, якщо я не помиляюсь. А це у мене флагмановська копія на танту. Називається вона Хітомі. Це по окуню. Весна. І, до речі, судак також буде брати. Дуже схоже на твіст. Але ця приманка для мене чомусь більше зайшла в Хітомі.
І ще у Fresh Lures, фішап, вибачаюсь, фішап. Захеть мене зараз, кажу, що за рибачка, яка не знає назви приманок. Я просто ні Fresh Lures'ом, ні фішапом не ловлю, і воно в мене якось перемішалось. Фішап, у фішапа є ще приманка, я зараз не пам'ятаю, як вона називається. Ну, я вам знайду її і прикріплю. Оця приманка, єдина, якої у мене нема в арсеналі, такий довгий черв'як з твістерним хвостиком. Це теж дуже класна приманка. До речі, собі на цей сезон її придбаю. Окунь, судак і щука. От є у нас в Києві обвідний канал, і обвідний канал дуже любить цю приманку. Так що такі справи. Друзі, я не знаю, чи там у нас вийшло з вами топ-5 чи топ-15, але це мої чесні відгуки на приманки. Я вам чесно показала, які приманки круті, на які з них є бюджетні аналоги, а на яких немає. На правах реклами, як представник компанії FishFish, хочу вам сказати, що це компанія, в якій я працюю, і FishFish є офіційним дистриб'ютором Evergreen, OSP, Megabass, Debs, і багато ZBase, і багато інших брендів, як спінінгових, там Gamakatsu, так і коропових, Sportex, Climax, Criston. І, наприклад, якщо ви хочете Megabass, OSP купляти, Evergreen, то вам краще це робити на сайті компанії FishFish, тому що там, виходить, найкраща ціна і гарантія оригіналу. Кейтек також я беру у себе на сайті, на FishFish. Ціна там класна. І всі японські бренди і бренди з Німеччини продаються на сайті компанії FishFish. Дуже часто там бувають акції до якихось свят, типу Дня Риболова і Нового Року, а буває таке, що просто от вирішили зробити розпродаж, якісь там залишки і так далі. Якщо вам було це відео цікаво, чекаю на ваші коментарі, чекаю вашу думку щодо мого топу, і можете мені написати в коментарях ваш топ-5, мені буде дуже цікаво ознайомитись, можливо, я знайду там для себе щось нове. У мене бурячок приготувався. Можливо, я там знайду для себе щось нове і спробую. І це буде класні ловисти приманки, тому що я розумію, що неможливо знати все. Весь час ти навчаєшся, весь час ти шукаєш для себе щось нове. І дуже цікаво ділитися досвідом. А також, якщо вам формат такий зайшов, то я можу вам зробити свій топ по гачкам, по флюрам, по воблерам, по, я не знаю, по короповим також темам. Пишіть і будемо продовжувати це спілкування. З вами була Катя Рибалка. Це вам і до зустрічі на воді. Пока!